мій брат загинув 2 роки тому під час виконання бойового завдання на сході Донецька область. Був прорив в районі село Солодке, їх 8 чоловік, і вони зупинили прорив, більше 100 людей, там і техніка була, але, на жаль, загинув. Ми підкреслюємо важливість тих воїнів, які продовжують зараз захищати, тому що в нас продовжується війна, для того, щоб наші дітки пам'ятали, що якою ціною нам досталась перемога, свобода, ну і вільне життя. Сьогодні такий день пам'яті, він в 19-му році був встановлений нашим урядом, як день пам'яті загиблих захисників України. І наші родини, вони в цей день мають змогу зібратися разом по всій Україні, для того, щоб разом вшанувати пам'ять своїх рідних. Спочатку 2014 року, спочатку російсько-української війни, і сьогодні ще такий день, скажімо, важкий, тому що 10 років Іловайська трагедія. За ці 10 років тисячі наших хлопців, захисників, захисниць повернулися на щиті. Вони віддали саме найцінніше. Ми маємо сьогодні віддавати шану їм. Це наш обов'язок кожного громадянина України. Ми маємо шанувати, поважати і надавати всіляку підтримку родинам загиблих. І ми маємо шанувати всіх воїнів, які сьогодні захищають нашу державу в ці хвилини. І саме завдяки ним тривога перестала лунати над Черкащиною саме напередодні цього заходу.